Молодцы. Хорошие девочки. Красавица. Красавчик. Ой, привет! Привет, мой хороший! Привет! Привет, Зойчик! Здорово! Здорово! Добрый день! Добре, дякую. І вам дякую, смачного. До побачення. До побачення. Гарно. А що? Можеш держать?
Dá pra usar até de Uber. Jan. Mirni pes. Janečka, ty harni umě dělat. Зубів всякі, сіно возять, дрова. А раз це що кінь, таких горів, що кінь ми возили. Так, тоді двигаємося сюди тут, тут, маленько, сюди, сюди, о, от тут сідаєш. Так, ти сюди, ми тут стоїмо. Хлопці, ну як вам? Супер! Ну я рада. Кушай, кушай. Думаєш, житті взяти, тривець, дуже привикла. Та я з малих дитини пішла з того худоби до худоби. Так. Танька? А, такі вибирі. Thank you.
Дякую. Thank you.
люблю сніг варення. Да? Угу. І я люблю. От забракос не дуже, а от свій вообще бажаю. Да. Там тісто. Добре. Ще. Да,
Дякую.